Мене звати Сергій, я військовослужбовець Збройних сил України. Дорогі українці, військовослужбовці, щиро вітаємо вас з новорічними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху у всіх ваших начинаннях, радості в родині та миру в Україні. Слава Україні! Мене звати Владислав, я військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю всіх з Новим роком, з наступаючими святами та бажаю миру у вашій хаті. Мене звати Роман, я військовослужбовець Збройних сил України. Хочу привітати всіх з новорічними святами, побажати щастя, здоров'я, самого найкращого та мирного неба на нашій землі. Слава Україні! Хочу привітати всіх з прийдешніми різдвяними святами та Новим роком. Всім побажати миру, тепла, сімейної злагоди, наснаги, саме головне, віри в нашу перемогу. Слава Україні! Так, дорогі друзі, дорогі українці, вітаю вас прийдешніми святами нашими новорічними. Бажаю вам успіхів, благополуччя і натхнення продовження розбудови нашої країни. Ви, українці, я пишаюся тим, що я українець, і бажаю нам миру та спокою над нашим небом. Здравствуйте, я воєнослужащий Вооружених сил України, позивний «Чорний прапор». Хочу поздравити країну з Новим годом, з новим щастям. Прошлый год был очень сложный. Я думаю, следующий будет сулить нам только радость, счастье и, в первую очередь, конечно же, мир над головой нам и нашим семьям. Я військовослужбовець Збройних сил України Андрій. Бажаю всіх дітей, поздравляю з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, щоб вчились хорошо, щоб їхні родители ими гордилися, і щоб все у них було хорошо. Щастя, успіха, большої-большої крепкої любви. Моє ім'я Катерина, я військовослужбовець Збройних сил України. В цей день хочу привітати кожного, хто причетний до боротьби за цілісність та суверенітет України, нашої рідної землі. Бажати мирного неба та перемоги. Мене звати Дмитро, я військовослужбовець Збройних сил України. Мені хотілося б привітати всіх військових, всіх цивільних з прийдешніми новорічними святами, побажати їм міцного здоров'я, побажати мирного неба над головою, терпіння, витримки, всього найкращого. Ми переможемо в цій війні, ми поборемо ту заразу, яка зараз ходить. Крім війни, я думаю, що наступного року ми станемо ще сильніші, ще витриваліші, і все у нас буде добре. Найкращі побажання. Я військовослужбовець Збройних сил України з позивним Анатолич. Передаю привіт всім рідним, всім близьким, всій Україні. З Новим роком! Слава Україні!